оцінювати себе сам я не буду і не можу. Я вважаю, що ця оцінка має бути як від громадян, наших запоріжчан в тому числі. Так, свої 100 днів на посаді описує голова Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Це його перша зустріч з журналістами від 7 лютого, коли указом президента був призначений на посаду. Під час спілкування зі ЗМІ анонсує кадрові зміни, зокрема, звільнення своєї заступниці Злати Некрасової, яка перебуває у декретній відпустці. Відповідно до спеціального законодавства, про призначення тільки після призначення голови військової адміністрації чи голови обласної державної адміністрації заступники мають написати заяву про звільнення. Вона такого не зробила. Тому вона звільнена була по спеціальному законодавству. На звільнення експосадовиця відреагувала у своєму телеграм-каналі. Зокрема, заявила, що після юридичної оцінки вирішуватиме, чи оскаржувати це рішення у суді. Торкнулися під час прес-конференції незаконного привласнення гуманітарної допомоги посадовцями Запорізької області. Очільник обласної поліції Артем Кисько розповів, називати імена фігурантів справи поки не можна, адже слідчі дії тривають. Це певна кількість кримінальних проваджень, яких вивчається, це, чи було взагалі розкрадання, ну, ніби якщо було, то хто до цього причетний. На сьогодні ми можемо сказати, що відносно двох осіб матеріали направлені до суду, повідомлено про підозру, і по іншим також проводяться розслідування. Нині ж, каже Юрій Малашко, пріоритет – деокупація області. На відновлення звільнених населених пунктів знадобиться близько 29 мільярдів гривень. Втім, маленькі села відбудовувати не планують, каже Юрій Малашко. Економічно такі села, маленькі села, невигідно відбудовувати і відновлювати. Тому ми будемо запропонувати людям не тільки купувати за сертифікати за зруйноване житло, в інших містах не тільки купувати, але якщо вони мають забажання купувати і в інших регіонах. Ми провели таку нараду з великим бізнесом, в тому числі, і вирішили, і одне було запитання, ви повернетесь, будете працювати? Вони сказали, так, ми будемо. Від того, як вони повернуться, від таких міст, де буде великий бізнес, ми будемо і розраховувати на ці міста. Протягом тижня після деокупації мають відновити мобільний зв'язок та українське мовлення. Також до звільнених населених пунктів повернуться й місцеві органи влади, сказав Юрій Малашко. Після деокупації стільниковий зв'язок буде з перебоями, але інтернет буде. Люди зможуть переговорити, люди зможуть, пункти незламності будуть працювати в перші вже дні, генератори закуплені, старлінки є. Коли будуть фільтраційні певні заходи проводитися правоохоронними органами, ці всі факти будуть вони документуватися. І відповідно до того, як і що людина зробила в цьому напрямку, будуть вже давати певні юридичні висновки. Або це просто від того, що людина була в такій ситуації, або це просто люди, які пішли на співпрацю з колаборантами. Олена Лисенко, Владислав Каящук, Суспільне, новини Запоріжжя.